Реально програма запрацювала. Сьогодні нашу програму прийняли вже в більше, ніж 200 містах України. Реально вона працює сьогодні, я маю статистику, реально вона працює сьогодні в 60 містах. І по цій програмі, так як у нас, передбачено вже більше, ніж 70 мільйонів гривень по всім містам. Сьогодні ОСБ міста Луцька має кредитний портфель 20 мільйонів гривень. Тільки за 9 місяців цього року отримало вже 9 мільйонів гривень, 13 ОСББ, з них 2 – це на повну модернізацію будинків. Що це означає? Це означає, що вони ремонтують чи відновлюють повністю дах, всі інженерні мережі, встановлюють індивідуальний тепловий пункт, заміну вікон, дверей та зовнішнє утеплення. Ну, по суті, це повна модернізація будинка, який сьогодні необхідний наш житловий фонд, тому що насправді він сьогодні зруйнований, сьогодні він потребує, 80% потребує капітальних ремонтів, і якраз наша програма була поштовхом для того, щоб ми почали таку серйозну роботу. Також в 2014 році, сьогодні вже виступав переді мною, я бачу, представник Держефективності. Ви знаєте, це, чесно кажучи, напевно, одна з небагатьох державних інституцій, яка зрозуміла і сьогодні, можна сказати, це опора наша іспана, яка допомагає в розвитку і в реформуванні житлово-комунальної ситуації взагалі. Безпосередньо, що стосується енергоефективності, тому що вони розробили програму. За допомогою нас, наша програма стала за основу цієї програми, і сьогодні з державного бюджету відшкодовують 40% тіла кредита по залученим кредитам. Насправді, якщо працює і державна, і міська програма, сьогодні люди мають унікальний шанс відновлення своїх будинків, тому що не один навіть сьогодні вид бізнесу не має таких умов для того, щоб себе кредитувати і відновлювати. Тому що люди, по нашому прикладу, можуть завтра будете мати можливість з людьми поспілкуватися напряму, вони покажуть вам свої, можуть показати вам свої платіжки. Люди сьогодні, взявши кредит в таких великих сумах, додатково не оплачують свого бюджету. Вони виплачують кредит за рахунок економії. Ну, я мав на воду, вже от сьогоднішній приклад, за два тижні опалювального сезону у нас будинок, де Ніла Хасевича, 6, ви завтра будете його бачити, також там була повна модернізація в минулому році. Якщо будинки імені комунальної власності, так я говорю, або там, де немає, там, де не утеплено, платили за два тижні опалювального сезону 16 гривень 80 копійок за квадратний метр, то в цьому будинку, де все опалюється, вони заплатили 7 гривень 80 копійок. Ну, відчуваєте різницю. Тому ми маємо конкретні результати, конкретні факти, і я думаю, що якраз за рахунок цього, тому ми і розвиваємося. Велике зусилля і великі поштовх дали те, що якраз ми сьогодні змогли, знаєте, об'єднати три фактора – це громадськість, органи місцевого самоврядування і державні органи влади, які дали от такі результати, які в нас є. Ми сьогодні перші, які створили цей центр, який ви бачите сьогодні тут знаходитесь, ми сьогодні створили його практично за кошти наших партнерів і наших. Але реально ми зрозуміли, що без цього центру не буде далі роботи. Тому що ми сьогодні розуміємо, що є всі умови для людей, для того, щоб модернізувати свої будинки, займатися енергоефективністю, але немає інформації. Тому ми створили цей центр. За допомогою цього центру ми навчаємо людей, не тільки голів ОСББ, а будь-який власник квартири в багатоквартирному будинку чи навіть житловому будинку такому приватному можете прийти і отримати консультацію, що потрібно робити для того, щоб правильно управляти своїм майном, або що робити, як правильно зберігати тепло. Ми проводимо тут навчання два рази в місяць, набираємо групу, оголошуємо через інтернет-видання, через пресу, і набираємо групи, два рази в місяць проводимо тут навчання.
Що можна сказати ще? Це так коротко розповів нашу історію з 2010 року. Що можна сказати ще вам? Ну, може, у вас є якісь запитання, будь ласка, давайте. А скільки у вас СМД в місті? Сьогодні це більше 300, біля 350. Тому що, ну, я не можу сказати вам точно, тому що кожен день йде реєстрація. І якщо я вам скажу 300, то це неправда. Тому що в день приблизно 2-3 будинки реєструють услуги. Чесно кажучи, за цей рік, ну, дуже люди почали розуміти, що іншого шляху немає. І от ми дискутували щодо управляючої компанії, от я вам скажу чесно, що нам потрібно сьогодні навіть не боротися з мерами там, чи з владою, нам сьогодні потрібно інформувати людей. Тому що якщо будуть люди інформовані, будь-які управлінські компанії або надавач комунальних послуг, яка буде надаватися неякісно, люди зможуть апелювати, якщо будуть мати інформацію і будуть знати, що робитися. Сьогодні наше завдання – це навчити людей розуміти, що та квартира і той будинок – це їхня власність. Що вони повинні відповідати за це. Що це їхній обов'язок по закону. Що це, да, влада зробила помилку, коли дали можливість приватизувати. Не навчила їх управляти своєю власністю. Да? Вони дерули голову, тому що вони розуміли, що в ЖЕКи будуть нести гроші, їх можна нічого не робити, їх витрачати. Але от сьогодні в нас є можливість, і ми їх маємо навчити. Що без них ніхто нічого не зробить. Знаєте, як казав Генрі Форд, американський такий бізнесмен, один з самих великих, я рахую, в історії, що неможливо побудувати державу без її людей. Так само неможливо нічого зробити з будинком без її власників.